меня даже каска есть, чтобы просувалась легко. Через каску ничего не снимать не надо. Тут, если надо, открыть быстро с липучками. Открывается. Ну, очень просто через голову снимать. А ще з нього можна зробити тюк, намет або використати як підстилку. Такі переваги мають маскувальні армійські пончо. Виготовляють їх для українських захисників у Норвегії. Є повношвійних рот в Україні, дівчатки, де теж шиють адаптивний одяг. І ми поначалу, як почали шити, ми з ними були в контакті, як шити, чому так шити. А ми швійна рота Норвегії. Так же саме, ну, з другого міста. Адаптивний одяг для поранених – перша партія норвезької швейної роти. За 2 роки Великої війни асортимент розширили. Для бійців масово шиють м'які ноші. Наших ребят бувают ранені. І вот это спеціальні носилки, которых їх можна нести до госпіталя. Є запит на мішечки для саперів. Здесь мы еще пришиваются пуговицы, это и бросается землей, бросается там, где мины, и взрывается это дело. Затребовані маскувальні чохли для старлінків. Старлінк такого размера, он так наденется и затягивается шнурком. Щоб українські бійці витримували суворі умови війни, шиють з десяток українок. Це переважно літні жінки, які мають час на волонтерство. Кажуть, для них це і відпочинок, і корисна справа. Я, звісно, довольна, що ми не просто шьем для себе, а какую-то пользу принесемо. Я люблю, звісно, дуже шить, а то, що це саме для солдат, це мене ще більше вдохновляє. Обладнанням забезпечили норвезькі волонтери. Вони також постачають матеріали для роботи, організовують швачки і власні збори коштів. Люди донірують. Норвеги, українці. Пересилають гроші на нашу карточку, і тоді ми заказуємо фурнітуру, там, нітки. Ми робимо мелочі по шитю. Шьем какие-то, или квартуки, или что-то такое. І стоїмо на вулиці і продаємо. Теж гроші. Так по чуть-чуть собираємо. Пошиття передають перевізникам, які курсують між Норвегією та Україною. ЗСУ доправляє волонтерська ініціатива «Своїх не лишаємо». Швачки вже відправили понад 1000 нож і з 500 плащів-наметів. Кажуть, виробництво працюватиме до перемоги України. Її наближає кожен стібок. Щоб всі солдати повернулися живими додому і не було більше в нас війни. Це саме головне. Миру хочемо всі. І працюємо на перемогу. Зв'язку 47-ма бригада та бойовий парамедик Мія. Сьогодні отримала такі м'які ноші від швейної роти Норд. І хочемо сказати їм за це величезне дякую за допомогу і за ноші, які 100% стануть нам у пригоді. Тож маленькими кроками ми йдемо разом до великої перемоги. Слава Україні! Валентина Максимович, Іван Лібецький. Open News. Телеканал «Відкритий».